Ще одне маленьке відео коротке зніму. Бачите, тут у мене алича цвіте. І вже бачу, ну прийду подивлюся, і вже бачу Оленку Волохату. Вже бачу дуже багато причому. Ну, щоб так дуже багато, щоб повністю урожай знищили. Але от показую. Зараз спробую зібрати вручну, але це така праця, що я купив Provant Vernal і ввечері оброблю. Зараз по квіту оброблю личу, а вже потім буду, коли груші будуть квітнуть, оброблю вже і груші. Бо теж полюбляю вона груші, соцвіття виїдати. Дуже небезпечний такий шкідник в саду. Так що, щоб не залишитися без урожаю, обов'язково треба від неї по цвіту обробляти. Я ось вирішив взяти рукавиці і пройтися. У мене там небагато галичі по саду. І поки що дерева невеликі, можу дістати і вручну їх попридавлювати. Ще кажуть, якщо червону посудину з водою поставити, то вони будуть там в посудину злітатися. Я не пробував, треба буде попробувати, подивитися. І ще один такий замітний момент, що саме на личі. От зараз просто для прикладу, от можемо подивитися. От тут у мене диплоїдна лича. Забувся, я от напишу, як називається. От вона диплоїдна, но лича. І от бачимо стільки оленки. І баба-гігант, диплоїдна слива. На сливі взагалі немає. Тут опять таки дивимося, що прищеплював. От даже Flavor Queen, о, зверху повно. Теж алича тут, і вже там є. Теж уже повно цієї оленки. Так, проходимо мимо. Це мені Руслан прислав кілька живців фундука морозівський. От я прищеплюю, і там ще один був сорт, ми трохи далі. Це прищеплював в ту суботу, ну десь виходить поза ту суботу, це ну, вже днів 10 пройшло. От бруньки починають. Це ще я, ну якраз фундук у мене відцвів, я почав прищеплювати. Можливо, і приживеться. Приживеться, потім я цю гілочку відріжу, і тут у мене буде, піде нова гілочка з новим сортом. Морозівський. Так, жовта лича санейка. Теж, вона, бачу, вже сидить. Вже сидить і на санейки, так як це теж лича. Чомусь вони полюбили саме личу і азійські груші. От дуже там полюбляють. Значить, якщо десь на дереві схрещена ще слива, можуть бути і на сливі. Тут на Ельдорадо я тут з десяток вже піймав. А от чому я знімаю відео, я проходив мимо Точасан, він вже 70% мене розквіт, і я взагалі жодну оленку не знайшов. Це диплоїдна слива Точасан, і в принципі на сливі я теж. На абрикосах я не бачу її. От полюбила чомусь аличу, або якщо на дереві десь прищеплено буде, або алича і слива, то вони можуть ще на сливу переходити. Диплоїди поки що оленка не трогає. Там маса рядом ось Ельдорадо, навіть диплоїдна слива. І там є на личі щеплена, на личі маса. Рядом Точасан жодної немає.